З 1 червня у Кривому Розі обмежений рух великовагового та великогабаритного автотранспорту по місту і транзитам через місто. Такі вантажівки не можуть пересуватися Кривим Рогом з 6 години ранку до 21.00. В першу чергу під цю категорію підпадає автомобільний транспорт, загальна вага якого перевищує 24 тонни. Чи навантаження на одну вісь становить більше 7 тонн. Ще однією умовою для заборони руху транспорту є денна температура понад 28 градусів тепла. З метою запобігання даних правопорушень співробітники Державтоінспекції будуть вести посилений контроль за рухом зазначеної категорії транспортних засобів, будуть застосовувати заходи адміністративного впливу. Водіям радимо користуватися дислокацією дорожніх знаків, особливо заборонених дорожніх знаків та інформаційно-вказівних щодо об'їзду центральних вулиць міста. В зазначений час не в'їжджати взагалі в місто Кривий Ріг, для того, щоб не пошкоджувати асфальтобетонне покриття. За словами співробітників Державтоінспекції, для відпочинку водії великовантажних фур у денний час в місті створені всі умови. Перед в'їздом до Кривого Рогу з усібіч обладнані спеціальні місця для стоянки подібного автотранспорту. Такий режим руху триватиме до 25 вересня.